Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Клос». На оригінальній упаковці від компанії «Клос» має бути зазначений логотип компанії, назва культури, в нашому випадку це «Кріп Діл», вага, номер партії та те, що дане насіння оброблено цірамо. З іншої сторони упаковки зазначений логотип компанії. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.